Крижопільського районного будинку культури керівник Сергій Нагребецький. Вашій області народному ансамблю народної пісні «Молодички» та чоловічому фольклорному ансамблю «Крижани». Шановні друзі, а зараз на сцені Світлана Олександрівна Боротнюк, село Бабин Іллінецького району, автор, виконавець гумору, володарка гран-прі обласного конкурсу сатири та гумору імені Степана Руданського. Зустрічаємо! Давайте, друзі, обурливими оплесками! Як поїхав пан Іван на ті заробітки, то Петро приїхав світлий, дай до його жінки. Каже, Ганю, відчини, я тебе кохаю. Не відчиню, бо я свого чоловіка маю. Та який то чоловік, прости мені, Боже, заробити 100 долярів для жінки не може. Пусти мене, моя квітко, як перелучую, 30 доларів тобі тут же подарую. Відчинила йому Ганя, вже й долари має, де Петро до неї вдруге зі столу мовляє.